Доброго дня! Вас вітає Шишацьке бюро правової допомоги Полтавського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги та її начальник, я Вікторія Легейда. Сьогодні ми з вами розглянемо питання усиновлення в Україні. Процедура усиновлення в Україні включає в себе значну кількість етапів, які необхідно пройти, можливо навіть подолати, перш ніж вам вдасться досягти заповітної мрії про повну сім'ю та усиновити дитину. Перед тим, як починати роботу з усиновлення дитини, необхідно розуміти, чи відповідаєте ви і дитина критеріям, передбаченим Сімейним кодексом України, які можуть бути усиновлені, а також тих, хто не може усиновити дитину. Якщо ви відповідаєте їм, то все в порядку, ви можете переходити до процедури усиновлення. Якщо ж ні, то необхідно провести певну роботу для відповідності критеріям, якщо це можливо. Щоб усиновити дитину, необхідно стати на облік кандидатів в усиновлювачі. Для цього необхідно звернутися у службу у справах дітей за місцем вашого проживання з письмовою заявою. Важливо звернути увагу, що законодавець не вимагає, щоб це було місце вашої реєстрації. До того ж, списку документів, які додаються до цієї заяви, відсутній документ, що підтверджує місце реєстрації, крім паспорта. До письмової заяви необхідно подати такі документи. Копія паспорта або іншого документа, що посвідчують особу, довідка про заробітну плату за період останніх 6 місяців або ж копія декларації, копію свідоцтва про шлюб, якщо заявники перебувають у шлюбі, медичний висновок про стан здоров'я заявника, нотаріально завірена письмова згода другого з подружжя на усиновлення, в разі якщо усиновлювачем буде тільки один з подружжя, довідка про відсутність судимості та копія документа, що підтверджує наявність права власності або ж права користування житловим приміщенням. Протягом 10 робочих днів служба перевіряє документи на предмет їх відповідності вимогам законодавства, проводить співбесіду з усиновлювачами, мотиви усиновлення, ставлення до дітей, а також перевіряє умови проживання усиновителів. За результатами розгляду поданих документів служба готує висновок. Якщо висновок позитивний, то заявники ставлять на облік кандидатів в усиновлювачі та вносять дані про них до книги обліку кандидатів в усиновлювачі і формується особова справа. Якщо висновок негативний, то вам в аргументованому письмовому вигляді вкажуть на недоліки, які стали причиною негативного рішення служби. В такому випадку, якщо це можливо, недоліки потрібно буде усунути і звернутися до служби з новою заявою, до якої додати оновлений комплект документів з усуненими недоліками. Отже, маючи позитивний висновок служби, ви можете приступати безпосередньо до процедури усиновлення. Важливо запам'ятати, що такий позитивний висновок діє лише один рік. Якщо за цей період ви не усиновили дитину, то ви можете звернутися в службу для продовження терміну дії висновку ще на один рік. Для того, щоб усиновити конкретну дитину, далі необхідно звернутися із заявою про бажання усиновити дитину в службу у справах дітей за місцем проживання чи місцем перебування дитини. До цієї заяви немає необхідності прикладати будь-які документи, так як законодавець цього не вимагає, але на практиці, в разі якщо в службі у вас запитають будь-які документи, для прискорення процесу бажано їх, звісно, надати. Служба на протязі 10 днів з'ясовує, чи згодна дитина на усиновлення. Для підготовки такого висновку служба взаємодіє з іншими органами і службами, а також установою, де проживає дитина. Після отримання висновку про доцільність усиновлення, яке видається на фірмовому бланку з мокрою печаткою, у вас є місяць для того, щоб звернення із заявою про усиновлення подати до суду. Якщо протягом місяця ви не звертаєтеся з такою заявою до суду, то вважається, що ви безпосередньо відмовились від усиновлення. Заяву до суду подається в порядку окремого провадження, що передбачено Цивільно-процесуальним кодексом України. Ця справа безспорна, в ній відсутні такі сторони, як позивач і відповідач, а є тільки заявник, тобто людина, яка бажає усиновити дитину, і зацікавлені особи. В більшості випадків це служба у справах дітей. Зазначена зацікавлена особа надає суду оригінали всіх необхідних документів, які були вивчені ними в процесі надання висновку, тобто беруть участь в процесі на вашому боці. Також вони надають інші документи, які від них вимагає суд.
Зазначена заява подається до суду за місцем проживання дитини. До заяви необхідно додати такі документи для усиновлення дитини. Копія свідоцтва про шлюб, медичний висновок про стан здоров'я, довідка з місця роботи із зазначенням заробітної плати або копія декларації про доходи, документ, що підтверджує право власності або право користування приміщення, висновок служби про доцільність усиновлення та інші документи, які вважаєте за необхідними для цього процесу. Розгляд справи про усиновлення відбувається за обов'язкової участі заявника, служби, а також дитини, якщо вона за віком і рівнем розвитку усвідомлює факт усиновлення. Заявник має право відмовитися від усиновлення на будь-якій стадії і в будь-який момент до винесення рішення про усиновлення. Після отримання рішення відмовитись від усиновлення вже буде неможливо. Наостанок хочу трохи додати про порядок усиновлення дитини другим з подружжя. В Україні дуже нерідкі випадки, коли людина вже має дітей від попередніх шлюбів. При цьому, проживши певний час однією сім'єю, діти починають відноситися до цих людей як до своїх рідних біологічних батьків, називаючи їх мамою чи татом. В такому випадку, щоб усиновити дитину свого чоловіка або ж дружини, необхідно, щоб біологічного батька позбавили батьківських прав, або ж, щоб він дав нотаріально завірену згоду на усиновлення його дитини. При проведенні цієї процедури виключаються етапи постановки на облік дитини, так і батька. Після позбавлення біологічного батька батьківських прав або ж отримання його нотаріального дозволу на усиновлення, необхідно відразу переходити до етапу звернення в службу із заявою про усиновлення. Далі процедура абсолютно така. На сьогодні наш правопросвітницький захід завершений. Якщо у вас будуть виникати питання правового характеру, ви можете звернутися до Шишацького бюро правової допомоги, зателефонувавши за номером 05352-92413. Або ж скористатися безкоштовним номером системи з надання безоплатної вторинної правової допомоги 0800-213-103. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!